день, наші шановні військові пенсіонери. Всіх сьогодні цікавить, що сталося із військовими пенсіями після початку війни. А саме, що означала індексація, проведена у березні, чи буде ще доплати, та чи це є справедлива пенсія. У цьому відео відповім на всі ваші питання і скажу свою думку про останнє підвищення пенсії. Перед цим прошу підписатись на мережу «Право» у соціальних мережах, бо ми постійно викладаємо ролики про способи збільшення пенсії силовиків. І вже у наступних відео розкажемо про роботу державних органів та судів у воєнний час. Всі військові пенсіонери пам'ятають про 103-ю постанову, яку Кабмін видав у 2018 році. Вона викреслила з грошового забезпечення силовиків надбавки та премії. І ось уже 4 роки кожен військовий пенсіонер отримує у 2-3 рази менше пенсію. Добровільно перерахувати пенсію у Пенсійного фонду України за всі 4 роки не спромоглись. Щоб військові не виходили на мітинги, їм навіть нарахували відомо всім 2 тисячі гривень. У березні всім військовим підняли пенсії, проіндексували їх. Ця індексація мені нагадує ситуацію із тими 2000. Пенсія начебто збільшилась, але все одно ви продовжуєте отримувати її далеко на повному розмірі. Давайте на прикладі, щоб ви краще зрозуміли, про що я. Є майор Збройних сил України, який отримує пенсію 3000 гривень. Йому додали до пенсії спочатку 2000. Майор вже має 5000 гривень пенсії. Після індексації ця сума збільшилась, допустимо, ще на гривень 600. В результаті силовик отримує 5600 гривень пенсії. Нормальна сума, мені достатньо, подумав майор ЗСУ. Тепер інша ситуація. Цей же чоловік вирішив судитися за пенсію у суді, повернути надбавки та премії. Після перерахунку його пенсія становить уже не 5000 гривень, а 7000 гривень. Це законна пенсія військового, яку він заробив. До того ж, за рахунок доданих надбавок та премій, у майора ЗСУ стане більшою і сума індексації – ще плюс 1000 гривень. Остаточна пенсія – 8000 гривень, це на 2400 гривень більше першої ситуації. Значна різниця у розмірі пенсії до суду і після. Чим більше грошове забезпечення, тим більше буде сума індексації. Звертаю увагу, навіть без індексації після перерахунку ваша пенсія перевищила би суму пенсії із добавками від держави. Тому я думаю, що проведена індексація – чергова спроба держави відвернути увагу військових пенсіонерів від 103-ї постанови та не перераховувати добровільно їхні пенсії. Справедливим буде тільки повний перерахунок військових пенсій. Обурливо, звичайно, що за свою законну пенсію доводиться судитися. Але тут вибір за кожним. Чекати невідомо чого, або отримувати перераховану пенсію вже зараз. До речі, ми можемо допомогти вам зрозуміти, наскільки може збільшитись ваша пенсія та чи варто судитися. Для цього телефонуйте до нас за номером телефону, який ви бачите на екрані. Вже у наступних відео розкажемо про роботу державних органів та судів у воєнний час. Це буде особливо цікаво тим військовим пенсіонерам, які задумались про відсудження законної пенсії. Тому підписуйтесь на нас і не пропустите новий ролик. Ми постійно публікуємо різні способи, які допомагають військовим покращити своє фінансове становище. Велике дякую за увагу!